У міськраді презентували офіційний сайт картки харків'янина X-Card. Він складається із 7 розділів. У першому можна ознайомитися із 5 видами карток. Це комунальна, пільгова, студентська, учнівська та звичайна. У другому розділі прописані функції кожної з них. Ну і, мабуть, один із таких цікавих розділів – це новини, де ви можете побачити все, що відбувається в даному проєкті, на як рухається, всі зустрічі, круглі столи, брифінги. Також на сайті можна ознайомитися із партнерами проєкту та їхніми привілеями для власників карток. Вверху цього розділу ви можете побачити Google-карту, де розмічені, будемо говорити так, сети супермаркетів, які предоставляють ту чи іншу соціальну ціну дисконту. Окрім цього, на сайті можна отримати відповіді на питання щодо проєкту. Тут також розміщений і кабінет партнерів. А в розділі «Як отримати картку» є можливість заповнити паперову або електронну анкети для отримання X-карт. 10 днів працювання електронного сервісу щодо електронної анкети. І ним вже скористалися та заповнили електронні анкети 16,5 тисяч харків'ян. А школярі, вони вже дуже активні, вони пройшли цю активну фазу. На сьогоднішній день точної кількості я не скажу, щоб не обманути, але станом на минулий тиждень це було близько 80 тисяч таких анкет. У міськраді також прокоментували допис у соцмережах щодо збору персональних даних під час заповнення анкет на отримання картки харків'янина. Представники проєкту запевнили, усе роблять законно. Та повідомили, що усі дані зберігатимуться у міськраді. Вікторія Яковенко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».